Усім привіт! Замовила посилочку на Агромаркет. Це моя перша посилка. Ну, така не досить велика, але все ж таки. Що перше бачимо, тут є накладна від Агромаркету. Тут є всі позиції, все розписано, те, що я замовляла і наскільки. Далі взяла трошки насіннячка, щоб посадити. Цей горошок дитяча насолода і цукровий горошок. Також тут є гігантський шпинат. А також меліса, і ще я взяла брюссельську капустку, спробую посадити в домашніх умовах в горщику. Далі взяла добриво, це мінеральне добриво для цитрусових. І саме найголовніше, це цитрусове дерево, це мандаринчик, він садиться в горщик. В принципі, чудове пакування. Я насправді в захваті, дуже хороший саджанець, дуже чудова корнева система і взагалі гарно дуже запакована. Тому дякую Агромаркет, буду тепер у вас завжди замовляти.